І зараз з нами на зв'язку Юрій Ігнат, це речник командування Повітряних сил України. Пане Юрію, добрий ранок вам, вітаємо. Хоча не такий він вже і добрий. Доброго ранку, вітаю. Пане Юрію, я трошки додам ще до того, що сказав президент. Він сказав про те, що Україні потрібно більше засобів протиповітряної оборони, а також сучасні винищувачі. Пане Юрію, чи рахували, скільки нам потрібно засобів ППО для того, щоб закрити небо над Україною повністю? Можливо, є у вас такі цифри? Рахували і не раз. Є аналіз того, що у нас є, а того, що нам потрібно. І Україні потрібно багато ППО. І не станом навіть на зараз, коли ми ведемо бойові дії, а потрібно протиповітряну оборону зміцнювати сучасними системами, які будуть витісняти, тобто замінювати радянські зенітні ракетні комплекси, такі, як у нас сьогодні є. Це Буки, трьохсотки, ну, С-300 маю на увазі, С-125 та ППО сухопутних військ. Тому ППО треба багато. Скільки, ну, скажімо так, десятки, а може навіть і сотні, якщо брати все вкупі. Ми сьогодні маємо невелику кількість західних систем. То, що сьогодні дві додаткові установки, це лише установки. А якщо ми говоримо про дивізіон, який у нас, допустимо, Петріотів є два дивізіони, так, дивізіон входить і машина, там, командний пункт, радар і до 8 пускових установок. Таким чином, треба розуміти, що непростий процес, дороговартісний процес. Питання в тому, що ППО треба десь брати, хтось має нам його надавати. Але ж своїх запасів країни теж не можуть надати, якщо воно стоїть на бойовому чергуванні. Тобто його треба брати десь зі складів, з резервів і так далі. Або ж виготовляти нові системи, як це робить Німеччина у випадку з IRIS-T. IRIS-T, який отримує Україна від наших німецьких партнерів, це новітні комплекси, які одні з найкращих сьогодні у світі. Так, вони не мають великого радіусу дії, але все ж таки. Комплекс і ракети до них одноіменні. Це те, що є найновіше сьогодні із зенітних ракетних систем на озброєнні нашого війська. У приватному порядку можна придбати таку систему? Скільки вона вартує і наскільки це реалістично? Ну, бачите, дуже багато кажуть, що не купили ППО. Так, навіть деякі от серйозні лідери, там, думок і так далі, помиляються. Так, що от можна було б давно за ті гроші, як то цитую, так, купити ППО і закрити Одеську область, ну, на одному з каналів. Ну, це повна маніпуляція. Ну, не можна піти в супермаркет і купити ППО чи винищувач. Ну, нема їх там, нема таких супермаркетів. Це технологічна зброя, яку продають лише за погодженням з урядами країн. Так навіть і танки те ж саме продається лише за погодженням. Тому просто так зібрати кошти, звичайно, можна, напевні, так, народні кошти, там, хто збирає на певні рахунки, і надати їх уже державі, яка має право здійснювати такі закупівлі. Пане Юрію, а ось з приводу того, навіть чи хочуть союзники там наповнити нашу систему ППО тими ж патріотами. Я ось зараз дивлюсь статтю, де генерал Деніел Карблер, я впевнений, ви теж це бачили, сказав, що у Сполучених Штатів загалом в Збройних силах лише 15 батальйонів Патріот. Ну, мовляв, це не так багато для Сполучених Штатів, тим більш, щоб їх ще і передавати, тим більш ще в такій кількості, як нам треба. Якось прокоментуєте цю математику? От ви мене зараз поставили в таке становище батальйон, я не розумію, може дивізіонів все-таки, якщо мова йде. Тому що у нас дивізіон, у них батарея, може батарея, якщо мова йде про них. Ну, я думаю, більше. Ну, якщо мова йде про батареї, Сполучені Штати – велика держава, і плюс у них є ще й інші, ну, території не на самому материку, а плюс є ще Аляска. Ми маємо розуміти, що це все треба захищати. І Сполучені Штати використовують системи протиповітряної оборони в глобальній системі ПРО. Так, у них ж захищена і Європа, і Канада, і Сполучені Штати, от, власне, тою парасолькою протиракетної оборони, яка складається не лише засобів ППО, а і з кораблів, які мають теж відповідні засоби. І все це в системи раннього виявлення, це все входить в єдину систему ПРО, якою захищає Сполучені Штати себе, а також країни НАТО у Європі. Ось, власне, що стосується самих Петріотів,
Безумовно, вони не можуть цими патріотами перекрити всю територію Сполучених Штатів. Це неможливо, їх треба дуже-дуже багато. Саме тому патріот перекриває відповідно об'єкти, які можуть бути уражені. Це військові аеродроми, зокрема важливі стратегічні об'єкти держави і так далі. Ну, в принципі, так само, як у нас. Зараз в Україні це відбувається. Решта ж систему ППО забезпечує авіація, це винищувачі, які в них є, F-22, F-35, F-15 різних модифікацій, F-16, які піднімаються відповідно по сигналу тривоги, перехоплюють порушника, чи там ракету, чи повітряну кулю навіть, знаєте, недавно теж був такий інцидент, і знищують або змушують його сісти. Отак працює. Ну, плюс кораблі. Я вже сказав, що в кораблях є система Іджіс, яка, власне, забезпечує теж протиповітряну оборону, протиракетну оборону. Пане Юрію, ворог зухвало пускає балістичні ракети по українських містах. В нього його надто багато. Яку інформацію володієте ви? Чому вони не бережуть таке озброєння на майбутнє? Ну, не хотілося б того майбутнього, так, як ви кажете, на майбутнє. Хотілося б знищити їх раніше всіх, але все ж таки... Так, але все ж таки балістика працює постійно. Це не є якийсь сьогодні якийсь випадок перший, другий. Ми маємо на увазі Запоріжжя, так, і інші міста. Балістичне озброєння, до нього можна віднести і зенітні керовані ракети, якими завдають ударів ті ж самі трьохсотки, а також іскандери, Іскандер-М. Є крилаті ракети Іскандер-К. Це те, що б'є порівняно з невеликої відстані, і часу реагування доволі таки небагато. Били і б'ють, на жаль, постійно, регулярно, там, де вважають за потрібне. Є дефіцит балістичних ракет, зрозуміло. Із балістики у них такі ракети, як точка У, ймовірно, ще є, так, радянського, якщо ще є, ті, що і у нас на озброєнні. Ну, так само Іскандер-М. Ну, плюс аеробалістична ракета, це Х-47 «Кінжал». Зрозуміло, що є дефіцит балістики. Хотіли вони ще в Ірану щось там, щоб їм поставляли. Була така інформація вже більш як півроку тому. Ну, але все ж таки вони виготовляють їх, продовжують виготовляти і надалі, про що і говорили наше головне управління розвідки, Міністерство оборони, про те, що 100 ракет на місяць виготовляє ворог високоточних далекобійних, серед яких і балістичні. Саме тому їх і використовують. Про літаки у вас ще спитаю. Я кажуть, питання з вулиці в контексті вчорашньої інформації про зелене світло від Байдена, про навчання наших пілотів. Хочеться за допомогою вас розвіяти такі побоювання. Мовляв, найдосвідченіші пілоти поїдуть навчатись. Хто захищатиме українське небо? Давайте якось тут розставимо точки над «і». Я вам зараз розкажу, що у нас є в повітряних силах за час повномасштабного вторгнення 42 вже, чи більше вже навіть, понад 40, скажімо так, героїв України. Серед них чимало пілотів. Так, є посмертно, але є і серед них ще, власне, ті, що зараз захищають країну. Крім героїв України, є чимало лицарів Богдана Хмельницького та інших високих державних нагород. Як думаєте, просто так же людям не дають за це нагороди? Дійсно заслужені. У нас усі пілоти, які виконують щодня бойові завдання, досвідчені, поїдуть першими ті, хто має кращий рівень англійської мови. Можливо, інші критерії. От такі поїдуть, тому що вони поїдуть першими. Треба, щоб хтось був завжди першим. За ними піде друга хвиля, третя і так далі. Головне, щоб процес пішов, щоб перший F-16 попав на наш аеродром. А далі буде так, як і з зенітними ракетними комплексами. Потихеньку будемо по дві установки, як от зараз, так, по одному дивізіону будемо нарощувати. Ну, не був світ готовий, на жаль, до такої агресії і тої кількості озброєння, боєприпасів, навіть артилерійських. Ну, важко зараз виготовляти у таких кількостях, як застосовується у цій гарячій війні. Тому потрібен час, терпіння і мужність, і вірити в Збройні Сили, в повітряні сили. Пане Юрію, а дозвольте таке безпекове питання. Пілоти, які відправляються на навчання, вони потребують нашої підтримки, це зрозуміло, але так само й захисту, тому що ми ж розуміємо, що коли вони виїжджають за кордон, ворог може на них полювати.
Ну, я думаю, безпекові речі в країнах Євросоюзу, країнах НАТО будуть на найвищому рівні. Саме тому дуже багато звертається наших колег. А можна ми поїдемо, познімаємо там пілотів, як вони навчаються і так далі. Ну, до цього дуже... Прізвище, ім'я, адресу проживання розкажемо всім, щоб всі знали. В Україні то само собою просять, ну і за кордоном. Ну там навряд чи партнери дозволять наблизитись взагалі комусь там до якихось центрів навчань, до бази. То я думаю, що всі безпекові речі будуть дотримані, і пілоти, як запевняють самі, часто спілкуються, теж вони дійсно готові якнайшвидше виїхати і кажуть, що вразять наших західних партнерів тим хистом, тими вміннями і планують швидше завершити навчання, як і повернутися в Україну. Пане Юрію, я розумію, що інтриги малувато, але все ж питання поставлю. Там в Москві знову гучно було, так, аж до того, що там аеропорти, навіть закривали. Ваш коментар з цього приводу, традиційно. Ну, тут традиційно ми вже бачимо, що в Москві щось відбувається. І це не може нас не тішити, тому що вони відчували себе в безпеці. Ну, начебто, так, Москва, ті твої регіони. Ну, війна торкається зараз безпосередньо і кожного росіянина. І мова про російське ППО вже, бачите, навіть викликає деколи, виникають меми з цього приводу. Будемо бачити далі, як Росія буде реагувати на ці всі речі. І те, що безпілотники, на сьогоднішній день вже теж не раз це казав, безпілотники ударного типу, це озброєння, мабуть, буде розвиватись і надалі. Бачите, що навіть не маючи аналога в російське ППО, ну не може впоратися із тим, що туди прилітає. От таким чином це і пояснення того, що, і, на жаль, і у нас в Україні от ті шахеди завдають нам клопоту. Сьогоднішня ніч теж не виключення. 7 з 10 вдалося знищити, але все ж таки це складні цілі, і треба більше систем для того, щоб їх, власне, знешкоджувати, бодай десь на підступах, на кордонах до нашої держави. Пане Юрію, ви сказали про те, що російське ППО не може впоратися з ударними безпілотниками, тому що бракує таких систем, чи тому що безпілотники, які так випадково пролітають над росіянами, вони ще не вивчені, не досліджені, і вони не знають, як їх збивати? Ну, звичайно, мало досвіду у них, це по-перше. По-друге, це така нетипова складна ціль, раніше в інших війнах не застосовувалась. Випала ударного типу. Летять повільно, летять низько, але збити їх не так просто. От в тому і полягає. Звичайно, що якусь кількість вони там збивають, але все ж таки ми бачимо, що все непросто. Пане Юрію, ще цікавить ваша думка з приводу дискусії, яка зараз триває серед експертів. Викликана вона, зокрема, звітом британської розвідки щодо нової оцінки поточного стану російських повітряних операцій в Україні. І ось, як зазначають британці, мовляв, фіксується падіння ефективності російської авіації, особливо в питаннях застосування плануючих бомб. Одразу скажу, що далеко не всі експерти поділяють ось такий оптимізм британської розвідки. А що думаєте з цього приводу ви? Ну, бачите, ще командир бригади тактичної авіації Староконстянтинова, полковник Євген Булацик, який дійсно командир бомберів, це легендарний наш військовий пілот, як побачив, як вони намагалися потрапити своїми Су-24-ми по острову Зміїний, тоді вони били. Він каже, ну, з такими, каже, льотчиками можна воювати. Тобто, що не все в молоко пішло, так би мовити. От таким чином, теж він казав, тому що це його притаманна функціонал, так, здійснювати бомбометання. Те, що зараз б'ють кабами вже, мабуть, більше півроку, так, завдають ударів по прифронтовій зоні. Ми не раз вами про це казали, що літак здіймається на висоту понад 10 тисяч метрів, розганяється і на великій швидкості скидає бомбу. Бомба розправляє крила, летить 50 кілометрів аж до лінії бойового зіткнення і ще 20, може більше, трошки вражає прифронтову зону. Тобто є блок управління, керується він по навігації, GPS і так далі, так далі. Що відбувається? Відбувається те, що бомби попадають часто
не в ціль, дуже часто не в ціль, попадають житлові будинки, страждають мирні люди. І, на жаль, ворог продовжує застосовувати і бере не якістю, а кількістю. Такі ж бомби застосовують сьогодні наші льотчики. Це бомби Джейдан, як ви знаєте, які б'ють метр-півтора радіус влучання. Тобто надзвичайно точно, філігранно та ефективно. Російські шкаби летять не точно, але є більш руйнівними, якщо 500 кілограмів вибухівки. І беруть вони масовість. Беруть просто щодня, їх Су-35 заходять постійно, кидають, не входять в зону ураження нашої ППО і завдають їх ударів. Саме тому нам потрібно їх відігнати. Щоб відігнати подалі російську авіацію, треба що? Завоювати перевагу в повітрі. Завойовується вона тим, що ми з вами починали, F-16. Пане Юрію, ми дякуємо. Дякую за те, що долучилися, за те, що прокоментували все те, що ми питали. З нами на зв'язку був Юрій Ігнат, це речник командування Повітряних сил України. Традиційно говорили про захист українського неба, про те, що роблять українські пілоти, артилеристи щоденно. Їм за це дяка.